Рухаємося далі, і наш наступний гість готовий до нас долучитися. Це Валерій Клочок, політичний та економічний експерт. Пане Валерію, вечір добрий. Вітаю вас, добрий вечір. Почнемо, напевно, давайте із подій, які відбуваються у світі, із цікавих подій, тоді, коли нейтральні держави, роками нейтральні держави зараз мають наміри офіційно про це, декларують ці наміри про вступ до НАТО, мова про Фінляндію та Швецію. Як це змінить Північно-Атлантичний альянс і як це повпливає на позиції Росії, на вашу думку? Дякую вам за запитання. Дійсно, воно є надцікавим і таким, скажімо, що в історичному ракурсі доволі показовим. Те, як може змінювати свою зовнішню політику країни під впливом непрямої загрози. Тому що дійсно на сьогоднішній день говорити про пряму загрозу Росії, Фінляндії та Швеції не зовсім доводиться, хоча, звісно, заяви такі є, але ж пряма військова агресія триває сьогодні в Україні. Ну і от сьогодні, зокрема, цей факт, як на мене, він суттєво змінив дискурс у світі стосовно того, як можна забезпечити собі гарантії. Бо давайте нагадаємо глядачам, що фактично Швеція з 1815 року, це останній раз, коли вона приймала участь у війні, з того часу вона за великим рахунком займала нейтральну позицію. Навіть там в 1905 році, коли вони із Норвегією роз'ясовували свої стосунки, то їм вдалося в мирний спосіб регулювати їх, визначити кордони. А Фінляндія після Другої світової війни з 55-го року також фактично є нейтральною, заявляє свій нейтралітет. Звісно, я не буду щирим, якщо не скажу, що на Фінляндії політики дуже серйозно впливав Радянський Союз тоді, взагалі домовленості щодо упорядкування безпекових питань світу. Але ж впродовж цих років Фінляндія нібито нормально існувала собі, країна далеко не бідна, так само як і Швеція. Але що ж змусило, наприклад, в Швеції дуже потужна армія, ми це знаємо, але що ж змусило країни по-іншому подивитися на питання безпекові власні. І іншого варіанту, окрім як бути в союзі з тими, хто їх може захистити, в можливому протистоянні проти будь-якого зараз агресора, говоримо не про Росію, будь-якого, звісно, їх змусило ухвалювати рішення. І, відповідно, це ж перша сторона, одна сторона медалі, про яку ви говорите, а запитання ваше було, а НАТО, так? Що цікаво, що далі з НАТО, тому що до певної міри інфантильність НАТО в питанні саме надання можливості набути членства Україні, я вважаю також, що спровокували цю війну, бо ми ж дуже довго чули, що ні-ні-ні, згадаємо 2008 рік, зокрема, тоді і Франція, і Німеччина дуже, скажімо так, м'яко, кажу я зараз, вони необачливо вчинили, що не дали можливості нам подати вже тоді заявку і набувати статусу повноцінного члена НАТО. І то НАТО, як на мене, знову-таки, це чисто така, знаєте, поверхнева думка, не будемо дуже сильно заглиблюватися, розуміє нині, що їхня політика, як була раніше, бути не може. Тим паче, от на фоні заяв і перемовин, до речі, телефонна розмова, давайте нагадаємо глядачам, була між Путіном, президентом Путіна та президентом Фінляндії буквально напередодні. Вони там довго розмовляли, з'ясовували саме, які будуть їхні відносини далі. Зрозуміло, що такими, як вони були після подання заявки в НАТО, вони не будуть. Але і НАТО сказало, що свою присутність країни Балтії, в країнах Балтії, на східних кордонах Європи, вони будуть посилювати і вони посилюють вже. Тому що загроза російської агресії, вона є очевидною не лише в Україні, а й на інші країни. Не може існувати НАТО в тому контексті, якому існувало раніше. Бо ми навіть самі ставили під сумнів взагалі здатність НАТО там чинити опір якійсь агресії. Але в нинішній ситуації я можу сказати, що окремо кожна країна як член НАТО і Сполучені Штати Америки, Великобританія, Польща та саме, країни Балтії, вони дуже суттєво допомагають Україні. І це означає, що вони готові долучитися до процесів протистояння і непоширення фактично фашистської Росії на територію Західної Європи. Інше питання, що це робиться нашою з вами ціною, нашою кров'ю, так, як не інше, це головне питання. Але те, що НАТО зараз буде змінювати свою стратегію, тактику, це абсолютно очевидно, тим паче заяви політиків з цього приводу постійно лунають, і сьогодні дуже широкі розлоги коментарі давав очільник Альянсу Єнс Столтенберг, і він, до речі, говорить, що так, ні, таким НАТО, як було, вже не буде. Яким воно буде, мені зараз складно сказати, тому що, повертаючись, наприклад, недалеку історію, ще за часів президентства Трампа, коли він звинувачував
фактично країни Європейського Союзу, Європи, в тому, що вони мало витрачають на обороноздатність своїх країн. Ну, звісно, це все порівняння, тому що, ну, Сполучені Штати Америки, там взагалі бюджети просто шалені. Вони сягають близько 800 мільярдів доларів на рік. Це, ну, неймовірна цифра для багатьох країн, вона взагалі захмарна для дуже багатьох країн. Я вже не говорю про Україну. Але те, що НАТО перегляне політику світу, це так. Інший ще момент дуже цікавий, як на мене, це дискусія, яка з'явилася десь місяць-півтора тому, і ми з вами її в ефірах обговорювали, і я говорив про можливість створення нових військово-політичних союзів. Я не виключаю, що це може бути, тим паче от така конструкція, коли країни НАТО окремо допомагають Україні, вони вказують на те, що, ну, таке може бути. Тому я не виключаю, наприклад, що буде створений якийсь союз, який би я, наприклад, хотів бачити, військово-політичний, це Великобританія, Україна, країни Балтії, Румунія, Молдова, да, Молдова може бути, ну, звичайно, її позиція зараз дуже, ну, м'яко кажучи, інфантильна також, ну, і навіть і та сама Угорщина, яка займає доволі, ну, неоднозначну позицію щодо, наприклад, застосування санкцій проти Росії. Але це треба обговорювати, це треба робити однозначно, бо так, як було раніше, вже так бути просто не може. Війна Росії в Україні це показує. А як вплине вхід Фінляндії та Швеції безпосередньо на позиції Росії? Тобто ясно, що це, ну, знаєте, ледь не особиста образа Путіна, але, ну, якщо спробувати подивитися наперед, чи стане Росія від того слабшою, що має спільний кордон, 1300 кілометрів кордону із країною-членом НАТО? Розумієте, тут можна було б сказати, що от Росія почне наступальні операції проти Фінляндії і так далі. Але з огляду на інформацію, яка офіційно зараз лунає від розвідки і британської, і Інституту вивчення війни Сполучених Штатів Америки, від нашого головного управління розвідки, від Генерального штабу Збройних сил України, в Росії реально, ну, як вам так м'яко сказати, у військах велика-велика задниця. Я перепрошую, по-іншому зараз не можу характеризувати абсолютно точно цю всю історію. Бо на фоні того, що, наприклад, ну, от буквально сьогодні видання «Медуза», це російське видання, яке позиціонує себе як агент впливу, повідомило, що за минулу ніч відбулося ще три факти підпалу військкоматів. Вони говорять, це ж, ну, не ми з вами стверджуємо, це російське видання, фотографії навіть публікують. Та, я бачила. Всього таких підпалів було 11 за останній період. Звісно, це не тенденція, це не тренд, але це вказує на те, що вже самі росіяни розуміють, щось із політикою верхівки політичної еліти відбувається не так. І от навіть і Гіркін, там відомий експерт в області військової стратегії, військових тактик, сказав, що щось з російської армії не те. І в їхні невдалі дії, як вони самі кажуть, на території України, візьмемо приклад Сіверського Донця, це фактично Чорнобаївка-2, до речі, там сьогодні також в 20-й раз їх бомбили, вказують на те, що в російській армії не така велика ресурсна потужність для того, щоб здійснювати військову агресію по відношенню до інших країн. Звичайно, я, ну, розумію, що і шведи, і фіни розуміють це, знають ці дані, і на фоні такого, да, невдалої їхньої спец, так званої, операції в Україні, могли б ухвалювати інше рішення. Але разом з тим вони розуміють, що от послідовність такого колективного Путіна в Росії може зберігатися надалі. І на наслідуючі там десятиліття навіть. Тому дійсно ухвалюють таке рішення. І так говорити, що якусь там пряму військову загрозу Росія може вчинити по відношенню до Фінляндії і Швеції, навряд чи. Що зіпсуються їх відносини? Так, до певної міри вони будуть не такими. Але сказати, що якихось дуже різких заяв пролунали від Росії щодо цієї заявки, перепрошую за цю тавтологію, ну, я не помітив. Бо навіть і вчорашня розмова Путіна із фінами, вона вказала на те, що, ну, ні, Росія сьогодні не готова до якихось дуже жорстких дій по відношенню до країн, наприклад, Фінляндії, Швеції чи Балтії. Погрози, заяви були, вони лунають, але, знаєте, це содрогання воздуха, не більше того. Реальних практичних кроків на сьогодні ресурсно Росія вчинити не зможе, тим паче, що вона не може відповідно до намічених планів забезпечувати, наприклад, резерви війни в Україні. Там також з цим є проблема. Я не говорю, що вони там зовсім не воюють. Ні, є втрати і в них, наприклад, за минулу добу лише в живій силі вони втратили 200 чоловік. Є факти
коли російські військові просто саботують накази командирів, намагаються не воювати в Україні. Загалом говорити про якусь стабільну ситуацію зараз у військах Російської Федерації взагалі не доводиться. Багато дуже реперних є точок і інформації, наголошую, з різних розвиток про те, що там, ну, справді не все, слава Богу. Так, мені, але... дуже хотілося, щоб ця інформація була правдивою. Да, але є такі вагомі аргументи, як ось ці, до прикладу, снаряди із термітними кулями. Власне, український офіс генерального прокурора повідомив про те, що саме такими снарядами з термітними кулями, які нагріваються до 3000 градусів за Цельсієм, ворог обстрілював Азовсталь, от, я так розумію, чи напередодні, або сьогодні вранці. Ну, власне, заява йдеться про те, що встановили вони, що це така зброя, що відкрили досудове розслідування, здійснюється досудове розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. Ну, і, власне, розуміємо, що ця зброя, вона заборонена, яку вони застосовують і міжнародними конвенціями, взагалі будь-яким гуманітарним правом. Як нам із цим бути? Ну, якщо добре, у нас там, ми бачимо, є їхнє дезорганізоване військо, я не знаю, там ледь якась зішкрябана з тої Росії піхота, танк радянського зразка, то що протиставити таким ударам? Ну, поки що йде, як на мене, війна на виснаження. Я знову не претендую на останню інстанцію в питанні військової експертизи, тому що це вже питання більше фахівців. Але повертаючись саме до використання цих знарядів, фосфорні бомби, як сьогодні повідомляли, використані були минулої ночі на Азовсталі, найближче до ранку, де там всі види озброєння використовувалися. Ми повинні, ну, як, зрозуміти, я дуже довго для себе ставив питання, яка логіка взагалі дій війни Росії проти України. Ну, чому вони почали воювати? Тим паче вони почали лише воювати не 24 лютого, фактично, це гаряча фаза війни, а початок цієї всієї не дуже гарної для нас історії, м'яко кажучи, він ще взяв раніше, в 2014 році, анексія Криму і так далі, ми можемо заглиблюватися. Ну, я особисто дійшов висновку того, що Росія не може сприйняти того, що Україна живе краще. Реально, в усіх відносинах. Я, звісно, можу і маю підстави говорити, що, наприклад, не настільки потужними були Збройні Сили України, щоб взагалі не допустити можливості нападу. Це вже окрема тема, дуже широка дискусія. Але загалом... Але це вже після перемоги, да. 100%. Природа війни Росії проти України, як на мене, заключається саме в тому, що Україна почала швидше розвиватися і краще. І люди в нас такі, знаєте, от, хатка біленька, має бути все впорядковано, все буде гарно, дочемно і до прикладу, як іншими. Навіть краще, ніж у Європі. Дійсно, по деяких питаннях ми, ну, реально маємо кращі показники, ніж європейські країни. Я зараз говорю не про економіку, а про наш побут. Ну, ми ж пам'ятаємо враження москалів, коли вони заїжджали в наші села, говорили, вашими селами дороги є. Ну, там взагалі такого немає. І вони не випадково, за даними розвідки ще Сполучених Штатів Америки, чекали, поки наступлять гарні морози в Україні, щоб потім почати наступ. Бо вони не розуміли, що можна їхати дорогами просто. Вони в нас побудовані, врешті-решт. І, звісно, як на мене, це стало природою війни. І для того, щоб не допустити, це знову ж таки моя суб'єктивна думка, не допустити розвитку України загалом, вони почали цю так звану спецоперацію. І їм байдуже, в який спосіб вони це будуть робити. Дозволеною зброєю, недозволеною зброєю. Ну, я вас, друзі, прошу, це не про Росію. Це не про вище керівництво політичне і військове Росії, коли вони будуть дотримуватися якихось правил війни і так далі. Ну, взагалі, от природа війни, для того, щоб зрозуміти, вони в будь-який спосіб намагаються, от якщо брати характеристику тих об'єктів, інфраструктури, які вони знищують, і заявляють, що вони знищують військову інфраструктуру, ну, це ж чистої води брехня. Вони луплять по всьому, по чому лише можуть. Вони знищують фактично економіку країни, України. Вони не дають їй просто розвиватися. У них, вибачте, давить жаба за те, що українці можуть жити краще, ніж росіяни. Хоча у них ресурсів набагато більше. У них ж по селах навіть немає газу в багатьох. Країна, яка за видобутком друга в світі по об'ємам видобутку газу, у них у селах немає газу, в них топлять дровами. Ну, я вас прошу, ну, про що ми говоримо? Рівень крадіжок і всього. І коли ми намагаємося дати пояснення, чому ви не використовуєте таку зброю,
та вони використовують все, що можуть. Звичайно, вони не будуть сповідувати якісь правила чи гуманні цілі і так далі. Взяти хоча б блокування наших бійців Азовсталі. Уже врешті-решт сказали, окей, виходьте, ми вас не будемо чіпати і дати змогу хлопцям вийти і винести з ветеранів. Ні, вони намагаються їх просто фізично знищити. Ну, а далі перемовини росіян із їхніми нареченими, коли вони говорять, що я вже не той, от останнє перехоплення було. Це взагалі жах. Уже навіть жінки, їх дружини починають боятися тих, що будуть приходити назад. Ну, це реально не люди. Більше я вам пояснити не можу нічого. Тому, коли ви запитуєте до зброї, та їм, вибачте, байдуже, яка зброя. Вони просто домагаються своєї дурнуватої середньовікової цілі. Просто знищити нас і не дати українцям жити краще, ніж вони. Я іншого бачення немає. В мене немає іншого пояснення всьому тому, що відбувається сьогодні в Україні. Ця війна не має іншої природи, тільки ця. Пане Валерію, дякую вам на тому. Спасибі за коментарі, за думки, за приділений час. Валерій Клочок, політичний та економічний експерт, був разом із нами на прямому зв'язку. Ми переносимося до Харкова, і наша колега кореспондент.